Легковий автомобіль врізався у вантажівку, водій постраждав, а поруч зірвалась котельня. Це кіровоградські рятувальники разом із міліцією, медиками і комунальниками тренувалися співпрацювати у надзвичайних ситуаціях. Училися злагоджено взаємодіяти в умовах, максимально наближених до реальних. Як це було, бачив Кирило Ющишин. Перша частина навчань тиха і мирна. Рятувальники розгорнули наметове містечко для умовних постраждалих. Окремі намети для відпочинку, окрема польова кухня і медпункт. Поряд машина радіостанція. З її допомогою можна спілкуватися на відстані 350 кілометрів. Це надіжніше, ніж мобільний телефон, так як може забезпечити зв'язь навіть в тих містах, де немає покриття мобільними вишками мобільної зв'язі. Вперше на навчаннях у Кіровограді в наметовому містечку розгорнули храм. Священики кажуть, на місцях надзвичайних ситуацій службу проводити ще не доводилось, але готові допомагати людям. Ну, слава Богу, поки ще не приходилось, але ми готові. У нас, от, видите, є храм оборудован повністю, похідний храм, от, є можливість совершати молебни. Вот, в нуждах і о нещасних случаях, вот, і о помощі людям. Рятувальники тим часом вже перевдягнулись у зимову форму, перевзули і спецтехніку. Серед багатотонних грейдерів, вантажівок і пожежних машин – кращі друзі рятувальників – пошукові собаки. Вони навчені шукати постраждалих у завалах і лісах. Собаки тренуються за спеціальною схемою, розробленою в кінологічному центрі, і періодично здають атестацію у РОМНАХ у кінологічному центрі України. Вишикувана у ряди техніка зривається з місця. Почалась активна фаза навчань. Перший сценарій – легковий автомобіль врізався у вантажівку, водій непритомний. На дорозі одночасно працюють інспектори ДАІ, рятувальники і медики швидкої допомоги. На все про все – 5 хвилин. Дорогу звільнено для проїзду. Тим часом поряд вибухає котельня. Тут все справжнє – і вогонь, і завалена стінка, і люди під завалами. Поки пожежники боролися з вогнем, умовного постраждалого відшукали собаки. Його одразу забрала швидка допомога. В принципі, все було наближено до реальних умов. Пожежа ліквідована, люди врятовані. Навчання видались вдалими, запевняє головний рятувальник області. Стверджує, всі підрозділи готові до зими. Щоденно знаходиться на чергуванні порядка 300 чоловік і 71 з техніків. В резерві це готовність до 1 хвилини, в резерві готовність до 4 хвилин. Біля 400 особового складу, 91 з техніки. Гарнізон готовий до дії за призначення в погодних умовах. Перше, що планують рятувальники зробити з настанням морозів, це розгорнути в області 22 пункти обігріву, 2 у Кіровограді і по одному у кожному районі, аби вберегти безпритульних від переохолодження. Кирило Ющишин, Анатолій Басистий. День за днем.